Очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков перевірив стан та якість, а також готовність до зимового періоду укриттів у навчальних закладах Снятинської територіальної громади. Чи відповідають вони вимогам далі у сюжеті? Робоча поїздка начальника Коломийської військової адміністрації розпочинається зі Стецевої. Тут інспектують ліцей. Супроводжує Любомира Глушкова голова Снятинської територіальної громади Анатолій Шумко. За його словами, новий навчальний рік всі освітні заклади об'єднання розпочали зі 100% готовністю укриттів. На цьому етапі працюють над їх утепленням. Ми вже встановлюємо ці, що ми називаємо буржуйки, а на сьогоднішній день модно їх називати бандеропіч. І в кожному укритті має бути таке приміщення, де можна зігрітися, бо невідомо, скільки в тому укритті можна сидіти. Повітряна тривога може тривати і 2 години, і 3 години, і 4 години. Ну а в зимовий період це трошки, скажімо, якби захолодно. Повністю готові до зими укриття Снятинського ліцею «Інтелект». Їх там 2. Одне для молодшої школи, друге для старшої. Всього в ліцеї навчається 612 дітей. Для кожного школяра облаштоване сидяче місце в укритті. Також там є сухе печиво, вода і теплий одяг, повідомляє директорка Анна Татарова. До зимового періоду за сприяння Снятинської міської ради було встановлено в нашому ліцеї 2 буржуйки для опалення у зимовий період. Плюс зроблено кімнату для сторожа, якщо буде відсутнє світло, буде відсутнє тепло у ліцеї, там так само встановлено буржуйку. Зроблено запас дров. Готовність об'єктів укриття в навчальних закладах до осінньо-зимового періоду, а також їх експлуатація в умовах надзвичайних ситуацій – одне з найважливіших питань, каже Любомир Глушков. Наші навчальні заклади, практично більшість, розпочала свою роботу з 1 вересня. І на тому етапі стояли одні завдання, а сьогодні якраз завдання йде про те, що кожна така споруда має бути обладнана засобами обігріву, відповідно, і необхідними засобами на випадок надзвичайних подій. Це відсутність світла, відсутність води, відсутність газу. Ми бачимо, що дуже прискіпливо всій громаді голова підходить до підготовки таких споруд, що це є дуже важливо, тому що це є безпека наших дітей. За підсумками робочої поїздки, всі навчальні заклади Снятинської територіальної громади на належному рівні підготувались до роботи в умовах осінньо-зимового періоду. За це начальник Коломийської військової адміністрації подякував керівникові об'єднання та всім освітянам.